Вітаю, в ефірі Hot News. Огляд останніх гарячих новин дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. Верховна Рада України не підтримала жодного законопроекту щодо лікування ув'язнених за кордоном. Українців не пускають до Росії через проблеми з паспортами. Людей висаджують із потягів прямо на пропускних пунктах. В будинку одесита правоохоронці виявили цілий арсенал зброї та набоїв. Верховна Рада України не підтримала жодного законопроекту, необхідного для виїзду ув'язненого екс-прем'єра Юлії Тимошенко на лікування за кордон. Парламент розглянув 6 законопроєктів про лікування ув'язнених за кордоном, але за них голосували трохи більше 190 депутатів за необхідних 226. Водночас український парламент підтримав закон щодо змін до виборчого законодавства. Це один з 3 євроінтеграційних законопроєктів, ухвалення яких вимагає Євросоюз. Першорядне – це вступ України в асоціацію, що фракція мусить зробити все, щоб не було щонайменших причин не підписати цю асоціацію. Є можливості позачергового зібрання сесії, але якщо опозиція вважає, що треба вже перекреслити перспективу в цьому питанні, то це на їхній совісті. Світовий банк закликає Україну використовувати історичну можливість для покращення інвестклімату і підписати угоду про асоціацію з ЄС. Про це заявив директор Світового банку у справах України Чі Мяо Фан. Також він наголосив, що світова економіка стала більш уразливою, але водночас більш інтегрованою і відкритою, більш конкурентною. За словами Чі Мяо Фана, наша країна має великий нереалізований потенціал. Зокрема, третину світового чорнозему, вигідне географічне положення, чималий внутрішній ринок і цілком розвинену інфраструктуру та індустріальну базу. Ми маємо 5 кварталів поспіль негативного зростання, фіскальний дефіцит майже 7% ВВП і майже 8% дефіциту поточного рахунку, а із цим потрібно щось робити, зазначив Чі Мяо Фан. В Санкт-Петербурзі відбулось засідання Ради глав урядів країн СНД, де учасники обговорили подальші економічні взаємини. Торкнулася розмова і долі торговельних відносин у разі підписання Україною та ЄС угоди про асоціацію. Поки що рівень торговельних відносин між державами досить хиткий. Якщо торік товарообіг України і СНД суттєво зростав, то вже нинішнього скоротився на чверть. Задача номер один, я об этом тоже говорил, прежде всего, восстановить темпы и объемы роста нашего товарооборота с Российской Федерацией. Устранить те ограничения, те препятствия, которые есть. Асоціація з ЄС – внутрішня справа України, каже білоруський прем'єр. Водночас Митний союз Росії, Білорусі і Казахстану готовий захищати свої ринки за допомогою усіх наявних важелів. В рамках таможенного союзу, єдиного економічного пространства, маються все инструменты для защиты внутреннего рынка тройки. И, безусловно, если мы посчитаем, что надо пользоваться этими инструментами, безусловно, мы ими воспользуемся. Мы, соответственно, проведем в начале консультации, так как это прямо установлено приложением номер 6. А после этого при соответствующем факте массированной поставки товаров по определенным ценам или констатации угрозы такой поставки, может быть применено решение. Но сейчас этого нет в повестке дня. У підсумку зустрічі глави урядів домовились поглиблювати співпрацю, підписали низку документів щодо подальшої роботи. Українців не пускають до Росії через проблеми з паспортами. Людей висаджують із потягів прямо на пропускних пунктах. Українські прикордонники кажуть, сусіди завертають пасажирів, чиї документи не сподобались під час перевірок, а також тих, кому заборонили в'їзд до Росії через порушення нового міграційного законодавства, яке нещодавно набрало чинності. Але про застосовані проти них санкції українці дізнаються лише на кордоні. За день із рейсів знімають від 10 до 15 людей. Для вирішення проблеми вітчизняна МЗС звернулася до Москви. Ми ведемо мову про те, щоб громадянам повідомляли про це при попередньому виїзді з Російської Федерації, для того, щоб вони це враховували. За тиждень до початку саміту Східного партнерства у Вільнюсі досі не ясно, чи наважиться Київ на тіснішу європейську інтеграцію
Чи ж зробить вибір на користь митного союзу з Росією? Експерти у Брюсселі вказують, що за Україну точиться суперництво між Сходом та Заходом. У певному сенсі це нагадує футбольний матч з додатковим часом. Поки що не зовсім зрозуміло, чи це матч між Росією та ЄС або між Україною та ЄС. Але ми сподіваємося, що знайдеться рішення, яке наблизить країни Східного партнерства до Євросоюзу. Інший експерт налаштований більш песимістично, адже Москва пропонує Києву вигідні економічні проекти, які ґрунтуються на міцних зв'язках між колишніми радянськими республіками та дешевому газі. Європа пропонує більш довгострокові проекти і привілейовані торговельні відносини, а Україні терміново потрібна допомога. Угода з Європейським Союзом і Митний Союз з Росією – це дві взаємовиключні речі, тому я думаю, що Україна не підпише угоду. Російський президент Володимир Путін назвав розпад Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Москва виступала проти помаранчевої революції в Україні і взагалі балюче сприймає рух Києва в напрямку Європи. Я думаю, що це помилкова стратегія з боку Росії. Вона має бути зацікавлена, щоб з нею межували країни, де дотримується принцип верховенства права, належного управління, де є свобода і демократія. Але здається, що люди при владі в Росії в даний час розглядають такі країни як загрозу. А відносини між Москвою та Брюсселем дещо охололи напередодні саміту у Вільнюсі. Обидві сторони зустрілись цього року тільки один раз. Саміт ЄС-Росія, що зазвичай проводять наприкінці року, було відкладено. У той час, як Євросоюз надає стимули, Росія тисне, шантажує і погрожує. Ми не хочемо, щоб Україна повністю розірвала зв'язки з Росією, але це радше занепокоєння президента Путіна. Він каже, що якщо Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, то це буде політичним самогубством. Путін думає про захисні заходи проти України, розпочати торговельну війну. Росія вже двічі закручувала газовий кран. Було використано всі стратегії шантажу, щоб знову відновити дух Радянського Союзу. Ми не заважаємо Україні підтримувати хороші відносини з Росією, але Київ весь час коливається, куди йому йти. А ці коливання призводять до плутанини, а в Україні виникає запаморочення. Вже не зрозуміло, куди прямує ця країна, і це не сприяє внутрішній безпеці і стабільності в Україні. Самостійно керувати власним багатоквартирним будинком вчать на спеціальних курсах. 2 місяці, 72 години занять, і кожен охочий може володіти новою професією – менеджер ОСББ. За прогнозами фахівців, невдовзі має початися бум на цю спеціальність, адже згідно з комунальною реформою, за 2 роки в країні не залишиться звичайних ЖЕКів. На підготовку фахівців витратять 70 тисяч гривень із державного бюджету. Мы их учим, как правильно общаться, как не послать кого-то, когда авария случилась, да, а именно устранить эту аварию, найти этого специалиста среди ночи, который приедет и, извините, прочистит эту канализацию, да, или, допустим, правильно оформить документы на первый капитальный ремонт. Проект бюджету Одеси на 2014 рік передбачає значне скорочення витрат на житлово-комунальне господарство. Так, згідно з текстом документа, наступного року на ЖКГ планується витратити лише 80 мільйонів гривень, тоді як в 2013-му на це було передбачено 93 мільйони. Кошторис 2014 має бути максимально збалансований, на цьому наполягає прем'єр України. Микола Азаров заявив, що уряд взявся коригувати прогнозовані макропоказники. Повищення тарифів на газ і отоплення для населення – приблизно на 40%. Обязательство замораживания базовой заработной платы, минимальной заработной платы, общей номинальной заработной платы на текущем уровне. Существенное сокращение расходов на бюджетные цели. Снижение субсидий в энергетике. Постепенное свертывание освобождения от НДС для сельского хозяйства. У приватному домоволодінні Одеси та правоохоронці виявили цілий арсенал зброї та набоїв. Як пояснив власник будинку, все це йому дісталось у спадок від померлого брата. Суворовським райвідділом міліції міста Одеса був проведений санкціонований обшук по адресу Сахановський переулок, в ході якого було обнаружено більше 2000 номінувань боєприпасів і огнестрільного оружия. Вилучену зброю співробітники міліції направили на експертизу до науково-дослідного криміналістичного центру. Суворовський райвідділ міліції розпочав кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Столиці стартував автопробіг до Вільнюса в рамках кампанії «Я за Україну в Європі». Спочатку учасники прямують до Львова, а потім вирушать до столиці Литви, де 28 листопада відбудеться саміт учасників програми Східного партнерства Євросоюзу. У виставковому центрі Одеського морвокзалу стартує спеціалізована виставка модного одягу та аксесуарів «Модний лук». Фестиваль моди та стилю проходитиме до 24 листопада.